Вже сонечко в море сіда, вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє. Прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш побіг, дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока. Оживіє піннистий край, то іскра заблисне, то загасне. Ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.